Не бійся, тільки віруй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше високопреосвященство, владико митрополити Володимире, преосвященні владики, які так чисельно сьогодні прибули до цієї духовної школи, до Франківська, всесвятіший отче ректоре, достойні отці, викладачі, вихователі, достойні представники різних рівнів органів державної влади, які сьогодні теж є тут, в тому осерді духовного життя нашого Франківська, дорогі гості сьогоднішнього свята, але найперше, дорогі брати-семінаристи, бо це ваше свято. До вас сьогодні гості приїхали, щоб вас вшанувати і разом з вами за вас молитися до Господа Бога. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Сьогоднішнє святе Євангеліє, Боже Слово, яке ми слухали, змальовує нам Ісуса Христа як життя-подавця, як того, про якого каже лист Лука, що сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Христа як джерела сили, яка хворих оздоровляє і навіть померлих воскрешає. Христос як джерело життя, яке саме приходить до того, хто за ним шукає, його спраглий. Життя само приходить до померлого, щоб його воскресити, дати нову надію. Для того, щоб помогти нам заглибитися в цю дивну, таємничу дійсність відкритого людині джерела життя, ми сьогодні слухали слова апостола Павла з його послання до Єфесян. Він каже щось дуже цікавого і несподіваного, можливо. Каже, Христос – наш мир. Тому що Він зруйнував стіну, яка розділяла людей. З двох людин, створивши одну нову людину. Він поборов, знищив у своєму тілі ворожнечу. Він у своєму тілі примирив людину з Богом і людину з людиною. З двох створив одну нову людину. Чому? Чому він це міг зробити? Тому що у ньому, каже Павло, ми маємо доступ до Отця у Дусі Святому. Христос є джерело життя і воскресіння. І, властиво, кожної неділі ми святкуємо з вами воскресіння присутнього між нами, воскреслого Христа і те відкрите джерело життя, яке усім нам подається. Але що мав на увазі апостол Павло, коли говорив про Христа як про наш мир? Це не йдеться про якусь високу ідею, бо так багато сьогодні миротворців шукають джерела миру. Павло має на увазі дуже конкретні речі. Те середостіння, той мур, який розділяв людей, який має на увазі Павло, це був мур, який знаходився в конструкції Єрусалимського храму, який відокремлював членів Божого народу від решта язичників. Цей мур символізував поділи між людьми, які настали тоді, коли люди почали між собою ворогувати через можливість доступу до джерела базових потреб. Люди, зокрема на Близькому Сході, воювали через те, що мало було засобів до існування. Навіть криниця, джерело води, було предметом суперечок, воїн.
Христос усуває, нищить ворожнечу між людьми через те, що дає можливість людині доступитися до вічного джерела життя. Хто має доступ до нього, не буде ворогувати чи воювати за земні, дочасні засоби до існування. Але для того, щоб знайти те джерело, щоб сила вийшла з Христа і оздоровила хворого, потрібно, щоб цей хворий повірив. І ось прикладом такої віри, яка дає можливість цій силі вийти з Христа до неї, є ця кровоточива жінка, яка через свою кровотечу була нечистою, її відокремлювали від молитовної спільноти. Христос ламає ці відокремлення, наповняє своєю силою цю жінку і зціляє її кровотечу. Так само той, хто помер, вважався нечистим, не можна було торкати померлого. Бо сфера Бога і людини була відокремлена в уяві старозавітнього закону. Христос усуває ту стіну розподілу, ламає дистанцію, подає життя. І каже до батька: не бійся, тільки віруй. Воскрешає не тільки його доньку, але теж його надію. Повертає назад йому можливість черпати з джерела життя. Не бійся, тільки віруй. Бачите, ці глибокі слова сьогодні по-особливому резонують в серцях українського народу, який переживає війну. Бо ми всі боїмося. Ми кожного дня мусимо навчитися жити у небезпеці смерті. Кожної хвилини, чи ми у Києві, чи в Запоріжжі, чи в Франківську, ми мусимо бути готові духовно у своєму серці для того, щоб стати перед обличчям вічного Бога. Як по-особливому ті слова «не бійся, тільки віруй» сьогодні промовляють до наших солдат під Авдіївкою. Як по-особливому ті слова «не бійся, тільки віруй» лунають до мами або дружини, яка боїться за свого чоловіка чи сина, який воює на фронті, і чекає, як Божого милосердя, вістки, що він живий. Сьогодні слова «не бійся, тільки віруй» по-особливому лунають навіть в серцях нашої влади, яка і тут присутня. Але вірити означає бути здатним торкнутися джерела життя. Дивні речі. Христос приходить до людини і лише шукає когось, хто би міг був здатний прийняти, зачерпнути з того джерела, яке він ось людині відкриває. Тому тільки тому, хто вірує, можливо пережити дотик уздоровляючої і воскрешаючої Божої сили. Так навіть подивіться на нашого владику Василія, нашого коломийського героя, і ті слова «не бійся, тільки віруй» в його особі, бачимо, функціонують. Для того, щоб перемогти хворобу, для того, щоб пройти всі етапи реабілітації, потрібно мати силу духа, яку можна зачерпнути лише тоді, коли хтось повірив, що Христос є джерелом мого життя. І коли я маю доступ до Нього, я тоді є непереможний. І можу перемогти все, навіть власну хворобу і власну неміч. Не бійся, тільки віруй. Це слова сьогодні звернені до вас, брати-семінаристи. Дуже глибокий, особливий спосіб ставлять перед вами мету, завдання вашого життя, навчання і виховання у семінарії. Ми сьогодні хочемо особливо тут відсвяткувати між вами постать нашого святого Йосафата,
400 років мученичої смерті, якого ми цього року так урочисто святкуємо. Минулої неділі я служив літурію в базиліці святого Петра. Постать святого Йосафата вийшла давно поза межі тільки одного народу. Його віра сповнила його такою силою, що сформувала обличчя, ми кажемо сьогодні, ідентичність чотирьох народів. Саме в той час, коли формувалися європейські нації в 17 столітті. Тому святого Йосафата так святкує не тільки Україна, але Литва, Польща, Білорусь. Сила поштовху віри того чоловіка, який відкрив для своїх людей доступ до джерела життя, сформувала історію Східної Європи, історію єдності між християнами на цих землях. Тому, дорогі брати, перед вами стоїть завдання саме у семінарії навчитися торкати Христа. Не просто про нього прочитати в мудрій книжці, не просто почути з розповідей, але бути подібним до тої жінки, яка собі сказала, хоча би краю одежі його торкну і стану здоровою. Бо тому що ви, закінчивши семінарію, мусите бути не просто тими, які говорять про Христа, а того, хто несуть його людям. Проповідь означає відкрити доступ до Отця через Сина, силою і діянням Святого Духа, як це каже нам сьогодні апостол Павло. Торкнути Христа, пережити Його животворящу силу ми можемо тут, у храмі, через святу тайну Євхаристії, якою Христос хоче нас торкнути не краєм своєї одежі, але своїм тілом і своєю кров'ю. Бо багато людей товпилося довкола Христа, але тільки одна торкнулася, бо мала віру. Брати, кожного вечора ви співаєте на вечірні один і той самий гімн, який знаєте, мабуть, на пам'ять. Світло тихе, яке закінчується словами «Життя даєш усьому світу, тому світ увесь славить тебе». Кожного вечора прислухайтеся до цілого світу, який славить Христа як свого життя-подателя. І все своє життя, всі свої мрії, весь свій духовний пошук, всю молодечу силу скеровуйте до Нього. Тоді побачите, що ці слова «не бійся, тільки віруй» можуть стати ключем вашої стійкості, силою, якою ви будете вчити інших перемагати. Перемагати самого себе і перемагати ворога, який на нас сьогодні напосідає. Ми сьогодні просимо, Христе, до нас прийди. Торкнися нас твоєю животворчою десницею. Зціли поранених. Дійди туди, де панує безнадія на окуповані території, до наших полонених і поранених хлопців. Ти є надія безнадійних. Поможи знайти тих, хто безвісті пропав, про кого ми не знаємо вістки. Ісусе, життя подателю, ти є джерело стійкості і перемоги українського народу. Навчи нас бути носіями Твого миру для нашого народу, нашої церкви і цілого світу, який так сьогодні є його спраглий. Амінь. Слава Ісусу Христу!